Вітаю глядачів Суспільного ЮА Поділля. В етері сьогодні головне. Мене звати Богдана Садомська, на жестову мову перекладає Ольга Рибак. Про популярні сьогодні у воєнний час шахрайські схеми поговоримо з Інною Глегою, речницею поліції Хмельниччини. Пані Інно, вітаю. Вітаю. Третій місяць триває повномасштабне російське вторгнення, яке позначилось на життях усіх українців. Як ситуація змінила статистику шахрайства в області? Ну, на жаль, шахраї – це така категорія людей, на яких не впливає так, як на решту громадян, ситуація в державі. Навпаки, вони шукають якісь різні шляхи, як поживитися. Це люди, для яких немає нічого святого, і вони переорієнтовуються на ту ситуацію, яка зараз склалася в державі, і, відповідно, свої шахрайські схеми теж підлаштовують під ту ситуацію. І от в зв'язку з цим ми маємо і шахрайства, пов'язані з державними виплатами людям-переселенцям, і шахрайства, пов'язані з начебто звільненням військових наших з полону. Ну і загалом низку інших шахрайств, які діяли до воєнний час, вони також, на жаль, мають місце, і шахраї продовжуються за допомогою цих схем наживатися на громадянах. А в Хмельницькій громаді наразі тимчасово проживає понад 30 тисяч переселенців, а в області понад 100. І от шукаючи житло, вони часто стають жертвами зловмисників. Давайте поглянемо відео переселенки з Лисичанська і продовжимо обговорення. Коли ми втікали від війни, здавалося б, що все найгірше вже залишилося позаду. І приїхали в місце, де спокійно і де можна починати наново життя. Втім, виявляється, життя переселенця важке, складне, у тому числі у пошуку житла нового. Чому? В чому проблема? Я ніколи в своєму житті раніше не наймала житло. Жила постійно в своєму будинку з ремонтом, зі всім, що ми родинно все це заробляли і робили ремонт для себе. Але коли стикнулися з пошуком житла, то ось якраз такі люди, коли жодного разу не наймали житло і не жили, не знімали житло. От якраз такі люди стають легкою здобиччю для шахраїв. З якою проблемою ми стикнулися? Спочатку ми зателефонували, знайшли в інтернеті квартиру. Двокімнатна квартира, світлини чудові, ну, для життя всі умови є. Ціна нас влаштувала. І ми зателефонували, чоловік представився військовослужбовцем, що все серйозно, ну, тобто військовослужбовцем наразі довіряють українці. І тому, коли представляються військовослужбовцям, то одразу викликає довіру. Потім він сказав, що в нього є власний нотаріус, і усе документально він хоче саме через нього зробити. Окей, ми не проти. Але потім, ну, сказав скинути документи свої, ну, сфотографувати паспортні дані, скинути йому, і щоб він оформляв договір. Ну, я ніколи в житті з такою ситуацією не стикалася, тому я сфотографувала паспортні дані і надіслала. Потім він сказав, що зателефонував і сказав, що я тут живу зараз 1,5 години, мені потрібно для того, щоб до вас туди приїхати і показати вже квартиру. Це Олександрія перед Кропивницьким. Ми спочатку хотіли там, в спокійному містечку невеликому, залишитися, шукали, ну, більш-менш спокійне місце. І от потім скинули паспортні дані, він сказав, що потрібно пів суми перерахувати одразу задатку. Чому? Тому що він не буде витрачати зайвий час, просто йому їхати 1,5 години, і йому потрібна гарантія того, що ми дійсно його дочекаємось і дійсно буде кому показувати це житло. Я скинула йому з картки гроші, пів суми за квартиру, і зателефонувала, і кажу, все, можете виїжджати, ось, подивіться на картку. Він каже, так, картку потрапила сума ця, зараз я вам зателефоную. Потім він вже надсилає смс-повідомлення, що нотаріус вимагає, щоб повну суму перерахували. Ну, звісно, тоді ми вже зрозуміли, що маємо справу з шахраєм. Але якщо була б я в своєму місті і так далі, то, звісно, б там зверталася до правоохоронців і так далі. Але на той час у нас не було де ночувати, і тому ми, ну, просто не було
часу витрачати час на розбірки, щоб в поліцію заявляти. Ми приїхали до Хмельницького і знову ми стикнулися з пошуком житла. І ось коли у Хмельницькому вже ми почали телефонувати, оці всі сайти в інтернеті шукати, телефонуємо і знову потрапляємо військовослужбовець. Представляється військовослужбовцем. Зараз у мене є свій нотаріус і я вже розумію, що це одна й та ж схема просто. Я просто поклала слухавку і вже не продовжувала навіть розмовляти. Що цікаво, ми шукали житло не лише у Хмельницькому, а можливо у Хмельницькій області. І є таке місто Красилів. І я телефонувала туди також і дивлюся, номер телефону, я вже його набирала. І я беру слухавку, бере чоловік слухавку, я розумію, що той самий Юрій, який військовослужбовцем представлявся спочатку, зараз він представляється вже Сергієм і вже він співробітник патрульної поліції, але знову таки він тільки через свого нотаріуса буде це все робити. І також само, що потрібен час, це там і він зараз не тут саме, йому потрібно звідкись там відпрашуватися з роботи і приїжджати. Ну, тобто це одна і та ж схема. Ось такі проблеми. Олена зазначила, що через поспіх і перебуваючи не в своєму місці, вона не зверталась до поліції. Що би порадили робити в таких ситуаціях все-таки? Однозначно звертатися до поліції. Навіть якщо ви не пішли на поводу шахрая, тобто не перерахували гроші, але зрозуміли, що це шахрайська схема, все одно краще зателефонувати на лінію 102, повідомити якісь координати, якийсь номер телефону, тому що от навіть пані зазначила в інтерв'ю, що вона звернула увагу на те, що вона вже цей номер набирала. І ось таке повідомлення дає нам можливість вносити ці номери телефонів в спеціальні бази, працює наша кіберполіція, вони вже числяться як шахраї, і в подальшому набагато легше і застерегти людей, і розкривати такого роду злочини. Ця схема не нова, на жаль, вона і в мирні часи діяла, так, але просто зараз набагато більше людей шукають житло, і в мирні часи шахраї представлялися і правоохоронцями, і працівниками Служби безпеки України, тобто представниками тих професій, які викликають довіру. Тому я всім раджу, в будь-якій ситуації нічого не перераховувати наперед. Щоб вам людина не розповідала, поки ви не побачили житло, нічого не перераховуйте. Більше того, навіть якщо ви не маєте житло, переконайтеся, що вам здає його власник. Тому що зараз у нас таких фактів немає, але були такі неодноразові факти, коли просто люди самі винаймали житло на годину, на добу, на дві, на три, на місяць, і потім начебто його здавали. Як власники, представляючись власниками, а брали кошти, а коли людина приходила, власник справжній приходив і казав, що я вам нічого не здавав. Тому краще перевіряти і документи у тієї людини, яка здає, і право власності на те житло, яке ви хочете винайняти. А є вже звернення від переселенців щодо таких випадків? Є у нас кілька звернень по області. Люди з ним намагалися винайняти житло не лише у Хмельницькому, а так само і в райцентрах. І там теж потрапили на вудку шахраїв в якості задатку, перераховуючи їм різні суми. І вдається от у воєнний час виходити на слід шахрая? На сьогоднішній день загалом ми маємо 144 шахрайства, зареєстрованих взагалі з початку року у цьому році. 26 з них вже розкриті, і працівники поліції працюють над розкриттям і надалі. Звісно, це не найпростіші злочини. Чому? Тому що цей шахрай, він може перебувати навіть не в нашій області і навіть не в нашій країні. Якщо ви слідкуєте за новинами, то бачили, що зовсім недавно до суду було направлено провадження відносно чоловіка, який разом зі своїм напарником, котрий перебував у місцях позбавлення волі на тимчасово непідконтрольній території, організували шахрайську схему і наживалися на людях. Тому, як показує практика, шахрай може перебувати де завгодно, в будь-якому куточку України або навіть іноді і за ґратами. А який ще з популярних у мирний час, от ви зазначили, що цей тип шахрайства був актуальний і раніше, популярні і сьогодні у воєнний час? Шахрайства пов'язані з банківськими картками. Однозначно, вони мали місце і раніше, і зараз люди страждають від тих шахраїв, які телефонують, представляються
представниками банків. Служба безпеки банків повідомляють про те, що було якесь несанкціоноване втручання в роботу банківської картки. Пропонують людині надати доступ, номер картки, пін-коди і потім вже шляхом маніпуляцій, виманивши ці персональні дані, вони просто здіймають кошти або навіть кредитні кошти знімають з карток, які належать громадянам. Тому тут не варто втрачати пильність. Я розумію, що зараз люди ще більше налякані. Якщо є така ситуація, ну, по-перше, вже навіть самі банки кажуть, що працівник банку ніколи не буде у вас питати пін-код. Якщо до вас зателефонували вже з таким питанням, не лінуйтеся, візьміть банківську картку, на ній завжди зазначена гаряча лінія і перетелефонуйте просто. Покладіть слухавку, обірвіть розмову з тим, з ким ви розмовляли, перетелефонуйте на офіційну лінію. Тому що, як показує практика, це надходять дзвінки з різних номерів. У мене особисто в моєму житті був такий випадок, коли мені зателефонували, сказали, що пропонують, що це один з банків, якому я обслуговуюсь, пропонують мені замінити мою карту на карту з більш вигідними умовами. І я підійшла одразу в банківське відділення і сказали мені там, що такого дзвінка не надходило взагалі від їхніх представників, ні від кого. Це однозначно телефонували шахраї, просто я перервала розмову і звернулася офіційно до банку. У переддень повномасштабного вторгнення з вашим колегою, заступником начальника відділу запобігання кіберзлочинам, ми говорили про кібершахрайства, пов'язані з виплатами за вакцинацію. Чи фіксуєте нині випадки кібершахрайства, пов'язані з одноразовою грошовою допомогою? На щастя, таких випадків небагато, але були такі звернення. Так, в якийсь певний період люди почали отримувати смс-повідомлення про те, що перейдіть за якимось там посиланням і отримайте виплати. В жодному випадку цього не можна робити, тому що ми знаємо, що все, що пов'язано з виплатами цими, воно відбувається у додатку «Дія». Тому якщо веде на якісь сторонні ресурси, приходять якісь смс-повідомлення, в жодному разі не потрібно переходити за цими посиланнями, тому що це можуть бути різноманітні встановлені програми, шкідливі програмні забезпечення, яке може надати шахраям доступ до вашого телефону, до вашого комп'ютера, і ви можете стати жертвою шахраїв. Якщо не перейшли, все одно варто повідомляти поліцію? Про будь-які випадки підозрілі краще повідомляти поліцію, тому що принаймні є номер телефону, з якого це смс-повідомлення надійшло. І знову ж, є вже можливість перевірити, чи він є вже у базі, чи внести його у базу як такий, що може бути причетний до шахрайства. А чи є в Хмельницькій області зафіксовані випадки, коли збирають допомогу нібито на армію? До нас в соціальній мережі, в тому числі, надходить багато таких скарг на людей, які можуть бути псевдошахраями. Наша кіберполіція має можливість відслідковувати, перевіряти ці повідомлення, встановлювати, куди йдуть кошти. І були такі випадки, коли наші кіберполіцейські перевіряли інформацію і бачили, що зібрані кошти такими псевдоволонтерами, вони витрачалися зовсім не на армію, а за них навіть купувалася криптовалюта. Зрозуміло, що ні на які потреби армії вони не йшли. Тому тут потрібно бути дуже обережними, тому що волонтери – це на сьогодні дуже потужна армія, яка допомагає нашим Збройним силам. І ось такі люди, вони підривають репутацію тих волонтерів, які справді допомагають. Тому якщо ви маєте намір допомогти, перерахувати якісь кошти, то варто робити це через перевірених людей, через перевірені організації, які не вчора з'явилися у цій сфері, які завжди допомагали, тому що війна вже триває не перший рік, якщо починати зі сходу. І якщо ви бачите якесь таке оголошення в соціальних мережах, так, яке викликає підозру, теж повідомляйте поліцію, ми маємо можливість це все перевіряти. Було кілька звернень, тому що продовжують збирати гроші і на діток, які хворіють, тому було декілька звернень від громадян, самих пильних, які побачили підозрілі оголошення, перерахували спочатку певну суму, а потім попросили людину якісь документи надати про хворобу дитину. Ну, вони попросили це навіть з такою доброю метою, тому що мали можливість вивезти дитину на лікування за кордон. Але жодних документів не надали, людина заблочила їх у соціальних мережах, зникла одразу і вже стало зрозуміло, що це шахраї. І прикро, що гроші, які могли піти на лікування дійсно якоїсь хворої дитинки, вони пішли на користь шахрая. Але ми працюємо над тим, щоб таких людей встановлювати. А відповідальність за шахрайство у мирний час і у воєнний час та ж сама чи інша? Усі майнові злочини, які вчиняються у воєнний час, вони караються набагато суворіше, ніж раніше. Навіть якщо брати елементарні, починаючи від елементарних
квартирних крадіжок чи крадіжок майна, до шахрайств на сьогоднішній день відповідальність збільшена у рази, і позбавлення волі може бути на досить тривалий термін. Тому варто звертатися до поліції. І що мене зараз от з одного боку засмучує, що шахраї діють, і їх багато, а з іншого боку тішить, що ми постійно проводимо якусь інформаційно-роз'яснювальну роботу, і щоденно у нас все більше дзвінків від людей, до яких шахраї зверталися, але вони одразу розпізнали, от пригадуючи якісь наші поради, розпізнали, що це шахрайська схема, і вони телефонували на лінію 102, казали, що був такий дзвінок з такого от номера, з такою схемою шахрайства. Це допомагає нам профілактувати і робити так, щоб якомога більше людей дізналися і не стали жертвою шахраїв. Тому що зараз всі перебувають в такому вразливому психологічному стані, і шахраї це відслідковують, вони завжди реагують на ситуацію, на те соціальне середовище, яке є. От навіть, як приклад, маємо вже одне звернення з шахрайствами, пов'язаними зі звільненням з полону наших військовослужбовців. До жінки, мешканки області, зателефонували люди, які представилися начебто волонтерами, які можуть дозволити допомогти визволити з полону її сина військовослужбовця. Жінка перерахувала на їхній рахунок все, що мала, 12 тисяч гривень. На жаль, всі кошти вона втратила, тому що це виявилися шахраї. Тут потрібно бути дуже обережними. Я розумію, що у людей це якась остання надія, так, знайти свого близьку свою рідну людину. Але ми маємо разом з тим розуміти, що усі такі перемовини щодо звільнення з полону в нашій державі проводяться лише на офіційному рівні. Це не рівень волонтерів, це рівень перших осіб держави. І якщо вже вам телефонують з такою пропозицією, то це вже підстава однозначно замислитися, що це можуть бути шахраї. В такому випадку звертатися тільки до поліції чи до військових установ теж варто? Звертатися до поліції, тому що, ну, звісно, будь-яку інформацію треба перевіряти. Так? Військові установи можуть надати інформацію щодо того, є така людина в полоні, чи немає такої людини в полоні. Бо бувають такі випадки, що просто не виходить на зв'язок, обірвався зв'язок, чи немає де підзарядити телефон. Шахраї використовують на свою користь усе, що відбувається довкола. Тому треба завжди шукати перше джерело інформації, перевіряти в різних джерелах цю інформацію і в першу чергу йти до офіційних установ. Ми теж співпрацюємо з різноманітними волонтерами, які допомагають збирати інформацію, допомагають вирішити якісь питання. Тому в першу чергу йти до поліції, до військовослужбовців, до військової адміністрації, в будь-яку державну установу, де можуть допомогти. Зважаючи на вразливість психологічного стану, про який ви говорили, зважаючи на збільшення кількості населення в області, бо переселенці теж є вразливою категорією для шахраїв, чи збільшилась кількість таких випадків от за воєнний час у порівняно з мирним? Поки що такого суттєвого збільшення кількості шахрайств ми не бачимо, але це не означає, що їх немає. От ми передивилися щойно сюжет, що люди дійсно перебувають в такому розливому психологічному стані, вони не завжди звертаються, тому що в них є нагальні проблеми, які треба вирішити, їхати кудись далі чи шукати житло, і їм не до того, щоб йти в поліцію, вони розуміють, що все одно є якась певна бюрократична процедура. Так, потрібно заповнити якісь документи, їх мають опитати, і вони не хочуть на це витрачати час. Тому я думаю, що такі випадки є, і закликаю всіх про них повідомляти. І наостанок, що порекомендуєте громадянам, аби максимально убезпечити себе, свої кошти від таких зловмисників? Однозначно бути пильними і не піддаватися впливу емоцій. Все, що ми робимо під впливом емоцій, і наслідок цього стаємо жертвою шахраїв. В принципі, на це шахраї розраховують. Ще навіть якщо брати мирний довоєнний час, коли телефонували шахраї, тоді була така популярна схема, що ваш син в поліції чи потрапив в ДТП, йому терміново потрібна допомога. Якщо зараз не знайти гроші на ліки, то йому ампутують кінцівку. Тобто телефонували з такими повідомленнями або рано вранці, або ввечері, або вночі, коли людина у психологічно вразливому стані перебуває. І вона гірше мислить, вона піддається паніці і починає ось такі хаотичні дії вживати. Вона не думає про те, що в першу чергу можна зателефонувати до близької людини і перевірити цю інформацію. Або до якихось тих людей, які поруч з ним, там, до дружини, до сина. А одразу йде перераховувати гроші. Тому треба завжди опановувати свої емоції. Як би страшно не було, якби ви не починали хвилюватися за свою близьку людину, одразу зберігайте спокій і пам'ятайте, що інформацію треба перевірити у першу джерела. Найпростіше – це ви можете взяти телефон, якщо це стосується
ситуації, коли ваш родич потрапив у біду. Взяти телефон, зателефонувати до близької людини. Якщо не бере слухавку, зателефонуйте до сусідів, зателефонуйте до тих, хто може бути поруч, перевірте. Якщо ні, телефонуйте одразу до поліції, тому що така інформація завжди є в правоохоронних органах. Але однозначно не біжіть до банкомату, не біжіть перераховувати кошти. Якщо представляється працівниками банків, соціальних структур і під цим приводом у вас виманюють ваші персональні дані, це теж привод замислитися. Ніколи нічого не робіть, якщо ви не бачите людину, ви не впевнені, що це дійсно той працівник, не вживайте жодних заходів, все перевіряйте офіційним шляхом. Це має бути таким золотим правилом. Інформація з першого джерела і не раз перевірена. Дякую. Про адаптацію шахраїв до воєнного часу спілкувалися з речницею поліції Хмельниччини Інною Глегою. Залишайтесь Суспільним та будьте обізнані.